Одяг – потужний засіб створення власного настрою і впливу на інших. Одяг здатний вселити нам впевненість у собі. У чому суть ділового стилю? Зібраність, пунктуальність, стабільність, статок і стриманість. Ділові сукні можна носити з піджаком від костюма, якщо кольори, стилі і тканини узгоджуються. Кольори суконь можуть бути яскравішими, ніж кольори костюмів. Блузка, яка буде носитися з костюмом, може бути кольоровою і однотонною, комбінуватися з шарфиком або скромним намистом. Блузки без рукавів не підходять під діловий стиль. Однак короткий рукав або рукав довжиною 3/4 прийнятний у більшості випадків. Однотонний светр – оптимальний варіант. Але майте на увазі, що светр завжди виглядає більш несерйозно, ніж блузка. Взуття має бути основного кольору, наприклад, чорного, темно-синього, коричневого, залежно від переважаючих кольорів вашого гардеробу. Колір взуття повинен бути того ж відтінку або темніший, ніж решта одягу. Уникайте білих, пастельних і ультрамодних кольорів. Вони привертають увагу до ваших ніг і можуть вважатися занадто легковажними. Найбільш вірний варіант – туфлі на невисоких підборах. Сандалії занадто несерйозні. Не забувайте панчохи нейтральних кольорів. Коштовності, підібрані зі смаком сережки, аксесуари для волосся і годинники допоможуть завершити гардероб ділової жінки. Вони повинні бути гранично скромними. Для завершення ділового образу обирайте простий функціональний годинник з металевим браслетом або шкіряним ремінцем.